На Чернігівщині місцеві жителі потроху повертаються додому та беруться власноруч відновлювати понівечені оселі. З людьми поспілкувався наш кореспондент Даніил Снісар. Він готовий нам розказати подробиці. Вітаю, Данило. Наскільки масштабні руйнування від вибухів, чи отримують місцеві мешканці якусь допомогу? Вітаю, Олександре. Ну, почну з того, що навколо військової бази дійсно тривають розмінувальні роботи. Сапери вивозять уламки боєприпасів, які розлетілися в результаті вибухів на кілометри. Хоча й пожежа там ліквідована на артскладі, ми чуємо поодинокі вибухи. За годину таких ми зафіксували 4. Люди почали повертатися до військового містечка, яке розташоване впритул до військової частини. Там, власне, живуть люди, які обслуговують і працюють на цій військовій частині. І перше, що вони бачать, це своє понівечене житло, розбиті вікна, вибиті двері. Люди просто зі сльозами на очах і не знають, власне, що робити далі, тому що вночі вже доволі прохолодно, і як провести наступні дні до того, як відремонтують своє житло, вони не знають. Зайшла в квартиру, самі бачите, що робиться. Вікна повибивані, штори пообрівані разом із палками. Оце у спальні, у залі. На кухні вікна повибивані. Горшки з цвітами попадали, я попіднімала, зараз буду робити уборку. Люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, розповідають, що до своїх осель доїжджали самотужки. Місцеві чиновники не надали людям жодного транспорту, аби дістатися із місць тимчасового перебування до своїх осель. Тож зараз розповідають, що немає жодної гуманітарної допомоги, магазини не працюють, ні хлібини, тільки вода є в оселях, ні газу, ні електрики немає, кажуть. Нема ні газу у нас, ні світу немає. Тобто люди голодні, нема ні нагріти, нічого. А ніхто нічого не подвоз, хліб там? Та оце, що вам далі кажуть, вчора відкривався один магазин, а сьогодні оце не знають. Все. Нема гуманітарки, щоб здавали, ходили там, провіряли. Нема де нікого. Під'їзди у 16-кілометрову зону ураження залишаються заблокованими, пропускають тільки жителів, які можуть підтвердити, що дійсно проживають у населених пунктах поблизу військової частини. Вчора в нас поліції повідомили, що створили 10 оперативних груп, які будуть за викликом місцевих жителів виїжджати до їхніх оселі, фіксувати пошкодження майна. До того ж, вони будуть слідкувати за випадками мародерства. За сьогоднішній ранок і вчорашній вечір таких випадків зафіксовано 9, так повідомляли ЗМІ, хоча жоден з них так і не підтвердився. Наразі це вся інформація, ми продовжуємо слідкувати за подіями на місці. І деталі розповім вже у сюжеті о 17:40 у випуску новин. Олександре. Дякую, Данило. Данило Снисар про події на Чернігівщині.